впровадженням нової транспортної системи проїзні квитки на муніципальний транспорт стали дешевші. Учням абонемент на один вид транспорту обійдеться в 30 гривень, на два – 35, студентам – в 45 гривень та 50. Зекономлять на квитках і дорослі. Вартість місячного проїзного квитка для учнів зменшилась на 5 гривень. Настільки ж і для студентів на один вид транспорту. На два види – на 15. Для дорослих проїзний на один вид муніципального транспорту подешевшав на 10 гривень, а на два види – на 30. Згідно рішення виконкому Вінницької міської ради, зменшились і складають на один вид транспорту громадянський трамвай або тролейбус, або автобус – 90 гривень. На трамвай-тролейбус, на тролейбус-автобус, трамвай-автобус – це 100 гривень. Без зміни залишився тільки поїзний квиток на місяць – це трамвай, тролейбус, автобус, і коштує він 170 гривень. Проїзний квиток розрахований на 120 поїздок. І коштує він 90 гривень. Якщо щоденно купувати разовий квиток, то за 120 поїздок доведеться віддати 150 гривень. Отож, рахуйте самі. Одна поїздка за проїзним студентам обійдеться у 35 копійок, учням – у 20, дорослим – 75 копійок. За словами Володимира Богачука, вигідніше купувати проїзні тим, хто їздить громадським транспортом декілька разів на день. Люди можуть просто купити проїзний квиток і користуватись транспортом без обмежень. Абсолютно. От. Я хочу сказати, що оці всі цінові пропозиції, вони залежать від людини особисто, від пасажира, який розраховує на свої можливості. Якщо йому треба багато користуватись транспортом, звісно, він купляє проїзний квиток. От. Якщо він небагато користується транспортом, він їздить за разовий квиточок і все, і нема питань. Проїзні можна придбати у кіосках ТТУ. Їх по місту 18. Вони починають працювати за декілька днів до початку місяця. Марина Микитенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».